Олег Ляшко, Радикальна партія. Я звертаюся до українців. От подивіться порядок денний Верховної Ради. Перший закон приймають про торгівлю органами, другий закон про торгівлю робочою силою за кордоном. Оце вся Верховна Рада. Оце вся ваша повістка денна, яку ви можете запропонувати українцям. Торгувати сировиною, торгувати органами і торгувати робочою силою. Хто з вас може запропонувати людям майбутнє у рідній країні, крім нас? Ніхто. І нас не чуєте. Приймають закони про підтримку посередництва у працевлаштуванні за кордоном. Замість того, щоб приймати закони, щоб українці мали можливість працювати, достойно заробляти і жити в рідній країні і годувати своїх дітей, ви протягуєте в першочерговому плані закони про працевлаштування за кордоном. Допрацевлаштовувалися минулого року 2 мільйони людей виїхало в Польщу працювати. І хоча там зарплата більша, ніж тут, але все одно наші там на умовах батраків. По 15 людей живуть у хібарі. Немає ні соціальних пакетів, ні захисту трудових прав. Безправні як раби на галерах. І ви приймаєте закони, щоб допомогти їх туди вивозити. Скоро, як німці ешелонами вивозили наших людей, ви тепер легалізуєте всю цю трудову міграцію. Я пропоную абсолютно інший план дій, який дасть можливість в рідній країні заробляти. Це підвищення зарплат, підвищення пенсій, дешеві кредити для національного виробництва, заборона продажу сировини. Модернізація основних фондів, зниження енергозатратності. Нам уряд через Міжнародний валютний фонд нав'язує 11 тисяч гривень за тисячу кубів газу, щоб люди були жебраками і промисловість була неконкурентоздатна, і щоб ми тільки експортували сировину і робочу силу. Досить перетворювати Україну на сировинну колонію. Досить жебракувати. Будь ласка, Максим Бурбак від Народного фронту. Шановні колеги, звертаю.